Di arah Limanski, angkatan bersenjata Ukraina menunjukkan cuplikan penghancuran musuh di kawasan hutan. Operator kendaraan udara tak berawak UAV, penjaga perbatasan Ukraina menemukan posisi mortir musuh. Dalam hitungan menit, arta pasukan penyerang lintas udara berhasil mengerjakannya. Mortirnya hancur, tulis pernyataan itu. Angkatan bersenjata Ukraina menunjukkan rekaman penghancuran kendaraan tempur lapis baja Rusia. Selama misi tempur malam hari, unit burung hantu dari Brigade Infanteri Laut Terpisah ke-36 yang diberi nama Laksamana Muda Mihailo Bilinski dengan ahlinya melenyapkan BMP musuh dan tenaga musuh, tulis pernyataan itu. Angkatan bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 1 Agustus militer Rusia total kehilangan 246.690 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun 2022 tahun lalu. Jumlah ini termasuk 500 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir. Menurut laporan staf umum Angkatan Bersenjata Ukraina, Rusia juga kehilangan 4.216 tank, 8.205 kendaraan tempur lapis baja, 7.324 kendaraan dan tangki bahan bakar, 4.839 sistem artileri, 699 sistem peluncuran roket ganda, 462 sistem pertahanan udara, 315 pesawat terbang, 311 helikopter, 718 peralatan khusus, 4.027 drone dan 18 perahu. Letnan Jenderal Igor Konasenkov, juru bicara Kemenhan Rusia tanggal 1 Agustus mengatakan, secara total angkatan bersenjata Ukraina kehilangan 458 pesawat, 245 helikopter, 5.402 kendaraan udara tak berawak, 427 sistem rudal pertahanan udara, 11.067 tank, dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.141 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 5.699 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 12.003 kendaraan bermotor militer khusus telah dihancurkan selama operasi militer khusus berlangsung. Бажаю здоров'я, шановні українці України. Сьогоднішній день почався із дуже змістовних доповідей представників Сил оборони та безпеки нашої держави, керівник Служби безпеки України Малюк та міністра внутрішніх справ Клименко щодо ліквідації наслідків ударів російських терористів по наших містах – Харків, Кривий Ріг, Херсон, інші наші міста. Генерал Залужний доповів про загальну ситуацію в обороні, фронт, конкретні напрямки, доповіді генералів Сирського, Тарнавського, командувач повітряних сил Олещук, доповів щодо результатів застосування протиповітряної оборони. Постійно в щоденному режимі працюємо з партнерами щодо посилення нашого повітряного щита. Крок за кроком ми додаємо захисту. Була окрема детальна доповідь керівника ГУР Буданова. Окупанти точно відчують наслідки нашої роботи. Серйозно відчують.
Ми готуємо низку міжнародних заходів. Тиждень буде дуже важливим для України, для нашої зовнішньої політики. Залишається місяць до старту нового політсезону в країнах-партнерах. І зробимо все, щоб цей сезон максимально сприяв нашому руху вперед до перемоги, нашому прагненню відновити мир для всієї України без жодного виключення. Більше політичної підтримки для України, більше зброї для наших воїнів, повна відповідальність держави-терориста за все, що вона наробила проти України, проти наших міст, сіл, проти наших людей. І хочу сьогодні більш конкретно поіменно відзначити наших воїнів з напрямків на Донбасі та на півдні нашої держави. Воїнів, чия хоробрість, чия відвага особливі. Історія кожного з них – це справжній героїзм. Солдат Андрій Калкутін, 56-та окрема мотопіхотна Маріупольська бригада, солдат Павло Красьов, 28-ма окрема механізована бригада, солдат Віктор Константюк, 30-та окрема механізована бригада, солдат Роман Сидорчук, 33-та окрема механізована бригада, старший солдат Андрій Гора, 5-та окрема штурмова бригада, старший солдат Дмитро Гуменюк, 214-й окремий спеціальний батальйон, старший солдат Микола Заручевський, 55-та окрема артилерійська бригада, старший солдат Ярослав Ільків, 24-та окрема механізована бригада, молодший сержант Тарас Везнюк, 3-я окрема штурмова бригада, молодший сержант Сергій Савчук, 36-та окрема бригада морпіхів. Молодці, молодці наші хлопці, молодші сержанти Микола Пайцин і Михайло Щербан, сержант Ігор Аполітов, всі троє зі складу 65-ї окремої механізованої бригади, молодший сержант Руслан Кривалець, 110-та окрема механізована бригада, сержант Сергій Дацьків, 25-та окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, сержант Олександр Пшеничук, 47-ма окрема механізована бригада, старший сержант Андрій Самогальський, 22-га окрема механізована бригада, лейтенант Ігор Литвин, 57-ма окрема мотопіхотна бригада, майор Ярослав Волянський, 44-та окрема артилерійська бригада. Я дякую вам, хлопці, за знищених ворогів та за врятованих вами побратимів. Я пишаюсь вашими результатами. Ви гордість наша, ви гордість України. Слава усім нашим воїнам, слава кожному і кожній, хто б'ється за Україну, хто допомагає нам наближати нашу перемогу. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.